Після виснажливих змагань команда юних туристів «Штурм» з Хмельницького повернулася з перемогою в обласному чемпіонаті, залишивши позаду команди з інших районів Хмельниччини. Перше місце в Кубку області з пішохідного туризму, який проходив в рамках 54-го чемпіонату області спортивного туризму серед учнівської молоді. Я вас вітаю. Майже тиждень діти перебували у Чемеровецькому районі. Жили у наметах, їжу готували просто неба. Деяким юним спортсменам любов до туристичних пригод дісталася у спадок. Взагалі це був мій вибір. Ще мій батько і моя мати займалися туризмом, то я вирішив піти по їхнім стопам. На туристів чекали і долання смуги природних перешкод, і найскладніше випробування – тривалий піший похід, у якому разом з хлопцями брали участь і тендітні дівчата. Найважчий для мене був крос-похід, напевно, тому що це потрібна була сильна фізична підготовка і потрібно було дуже багато бігти, тренуватися для цього. Це був такий великий етап, це крос-похід, тобто команда йде ніби як в похід, і її там потрібно долати перешкоди, це елементи орієнтування, елементи спортивного туризму. Це такий дуже цілий, 3,5 години команда працює на дистанції. Найсильнішими суперниками на цих змаганнях для хмельничан виявилися туристи зі Славути та Шепетівки. Всього ж у чемпіонаті області зі спортивного туризму брало участь 200 представників, а це 20 команд. Наші діти готові емоційно і вони технічно підготовлені. І коли є бажання перемагати, і коли є бажання влади, батьків, керівників згуртуватися в єдиному пориві, я думаю, що ми обов'язково будемо мати результат. Обласні змагання – лише крок до серйозніших випробувань. Попереду у хлопців-дівчат команди «Штурм» участь у всеукраїнському чемпіонаті зі спортивного туризму, який відбудеться вже у липні. Хмельницький чемпіон! Світлана Русіна, Іван Мовчан для інформаційного випуску.